Колись народний депутат Верховної Ради, тепер фігурант антикорупційних розслідувань щодо податкових та владних зловживань. Йому підвладна низка місцевих ЗМІ, таких як Кременчуцька газета, Телеграф, Візит. Та крім того, чимало відомих в Україні компаній різного роду діяльності. Костянтин Живаго, який свого часу мав титул наймолодшого олігарха в Україні, ставши доларовим мільярдером у 34 роки, має свої таємниці щодо заробітку таких значних коштів. Мова йде про зв'язки з Росією, або іншими словами, бізнес на кістках. І хоча Живаго заявляв, наші підприємства не ведуть бізнес з РФ вже понад 10 років. Я та провідні підприємства знаходяться в санкційних списках Росії. Та чи є це правдою? Дійсно, в листопаді 2018 року російський уряд запровадив санкції проти 322 фізичних і 68 юридичних осіб з України, серед яких фігурував Костянтин Живаго. До цього списку також увійшли компанії, які є частиною його багатомільярдної імперії, та все ж таки це не стало на заваді їхньої співпраці. Лише за 10 днів до повномасштабного вторгнення РФ в Україну Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат закуповував металопродукцію у російського РТС «Полімер Інженіринг». Цікавим є і те, що саме Полтавський ГЗК досі є предметом суперечок між Живагівським Ферекспо та компанією VS Energy, пов'язаною із російськими бізнесменами та політиками Олександром Бабаковим та Євгеном Гінером. Та чи не найактивніше бізнес Живаго співпрацював з агресором у галузі фармацевтики? Корпорація «Артеріум», до складу якої входить «Київмедпрепарат» та «Галичфарм», продавала ліки до Росії та Білорусі, востаннє офіційне відвантаження яких відбулося у січні 2022 року, а можливо продовжується й досі. Фінанси та кредит – славнозвісний збанкрутілий банк, через який проросійський утікач-олігарх вивів мільйони гривень на рахунок свого вагонобудівного заводу у Стаханові, який ще у 2014 році опинився на підконтрольній окупантам території. Та це тільки невелика частина тієї великої підприємницької імперії людини, яка не цурається зароблених на крові коштів. Діяльність Живаго, як і його активи, залишаються предметом пильної уваги громадськості, зокрема через питання, чи не працює його бізнес на користь країни-агресора. Та чи обірвані ці зв'язки станом на сьогодні? Це питання досі залишається відкритим. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.